ampli gördüm. Kaydobram vas prvude, sve prijemu me idemo, dobro visto vam se. Вифлеємі у людей спас нам народився, у печері, у яскині, в ясла положився. Народився світу цар, найсвітліший володар, всі до нього поспішайте, Бога радісна вітання. Весь світ нині веселиться, бо син Божий народився, всі славте, славте Бога сина, бо прийшла щаслива дня. Oh,
підемо ми вклонити Божому дитяті, ми будемо навіки його царем звати. От чого ви всі зійшлися до цього храму? Ви, напевно, радились тут його сховати. Де дитятко? І де мати? А, так ви його ховати? Я все бачу, я все знаю. Всі вас смертю покараю. Завжди мені служила. Мій наказ зараз сповняй, всіх їх смертю покарай. Ну, вже ні, могутний царю, я косою їх не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я. Бити. Тебе смертю я караю, душу в пекло посилаю. Щоб наші дівчата були ладні.
Jak nam to wsio dajete, problem maty ne budete. Budę ja i budę ty.
i nam słowo chosza neżalite. Ale żeby grosie nie dawate, prosił was i harno świadkowo razem z nami zakoladowate. Pilot taki harny. Pilot. A do kamery bodaj. Zapasowej. Nie.